Мед з перцем чилі, латте макіато або англійський сир чеддер – це лише кілька екзотичних сортів попкорну. Ідея їхнього створення належить сім'ї Нідербремерів – Сюзанні, Томасу та їхнім дітям. Це чудово, що зі звичайної кукурудзи з додаванням екзотичних смакових ароматів можна зробити такий незвичний попкорн. Багато хто вважає, що цей продукт не має смаку, а ми доводимо протилежне. І це мене захоплює. Тут використовують лише натуральні інгредієнти, не вдаючись до підсилювачів смаку та консервантів. Гамбурзькі виробники попкорну придумали вже 30 рецептів, ще 12 – на стадії розробки. Найкраще продається попкорн зі смаком карамелі, далі мед з перцем чилі, ванільний, тоді із сиром. Німці загалом віддають перевагу солодкому попкорну. Солений із сиром займав останні місця. І ми стали замислюватися над тим, чи не зняти нам його з виробництва. А тепер попкорн із сиром опинився на 4-му місці. Він дуже добре смакує з пивом або червоним вином. Щоденно на гамбурзькому підприємстві вручну виготовляється 350 літрів попкорну. В основному із сорту кукурудзи, який називається грибним, через особливу форму зерен. Глазур і шоколад легко наносяться на набухлі кукурудзяні зернята. Я пишаюся тим, що ми були першими. Насправді ідею виготовляти попкорн незвичного смаку Томас Нідербремер привіз з Америки. У Чикаго він потрапив до магазину, де продавався попкорн із найнесподіванішими смаками. Любов до попкорну з'явилася в мене завдяки кінотеатрам, але поступово його смак мені почав здаватися нудним. І коли я спробував в Америці різні сорти, то подумав, чому б не спробувати виготовляти їх і у Німеччині. Так, 2007 року в Гамбурзі відкрилася мануфактура «Кейтс Попкорн» за іменем бабусі Сюзани. Нині гамбурзький попкорн продається в десятках магазинів Німеччини й Австрії. Одна порція коштує від 3 до 4 євро. Попкорн з гамбурга можна замовити інтернетом. Інтерес вже виявили клієнти з Данії, Нідерландів, Ірану та Туреччини. Дуже цікаво. Гостро-солодка композиція. Смачно. Смак апельсина. Я люблю апельсин. Темний шоколад. Я його обожнюю. Легкий присмак сиру, а так звичайний попкорн. Має смак кавових зерен. Дуже смачно. Ще порцію візьму в дорогу. Попкорн користується великим попитом і на великих заходах. Сюзанна і Томас ідуть на зустріч клієнтам, виконуючи їхні побажання. Але не всі прохання можна виконати. Одного разу нам зателефонувала клієнтка і повідомила, що її собака дуже любить попкорн. Вона запитала, чи не могли б ми для неї зробити попкорн зі смаком ліверної ковбаси. Тут ми сказали ні, цього ми собі поки що уявити не можемо. Гамбурзька мануфактура попкорну потрапила в яблучко. Сімейне підприємство експериментує з новими сортами, які вже найближчим часом з'являться як у Німеччині, так і за кордоном.